дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Миколаїв», підпрограма «Це вас хвилює», студія працює Марина Шкорупська. Я рада вас вітати. Залишайтеся біля телевізорів своїх, тому що сьогодні, як завжди по понеділках, ми говоримо про наше здоров'я. І я думаю, що це та тема, яка хвилює дійсно всіх. І в нашій студії сьогодні гість Тетяна Михайлівна Довбуш, заступник головного лікаря Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 2 з охорони материнства і дитинства. Доброго дня вам. Добрий день. І сьогодні ми говоримо про наш імунітет, про наше здоров'я, про те, як його зміцнити, як не хворіти. Якщо у вас виникають питання з цього приводу до нашої гості, то ви звертаєтеся за номером телефону 476337. Він періодично буде з'являтися на нашому екрані. Телефонуйте, це прямий номер, телефон до нашої студії. Ми вас почуємо і обов'язково відповімо на всі ваші питання. Отже, Тетяна Михайлівна, розпочалася весна, така довгоочікувана. Вже ми зловили перше тепло, вже морози відступили. Ну, іноді ще прохолодно, але те, чого чекали, дочекалися. Але чомусь, на відміну від очікувань, що ми почнемо повноцінно жити, радіти весні і сонечку весняному, ми починаємо чомусь хворіти. Причому і дорослі, і діти. З чим це пов'язано? Ну, традиційно навесні, після такого довгого зимового періоду, якби спостерігається і загострення хронічних захворювань, і звичайні банальні простудні захворювання, вірусні захворювання. Ну, тому що зараз погода ще якби непередбачувана, вже хочеться всім роздягнутися, а часом ще не наскільки тепло. Батьки ще не пристосувалися, як вдягати правильно своїх дітей. Ну так, бо зранку, перепрошую, встаємо, прохолодно, одягаємося. Хочеться вдягнутися, так. Потім день жарко. Дитина йде, їй жарко. Роздягається, там вітерець, тобто, ну, звичайні, банальні життєві такі причини. Ну і то, що я сказала, звичайно, що хронічні захворювання, люди з цими захворюваннями знають, що навесні завжди йде загострення, і тому треба готуватися до цього, передбачати. І завжди, от кожна людина завжди має цей період зустріти, правильно пережити, обов'язково порадившись із своїм лікарем. Ну, а загальні такі поради, почнемо з хронічних захворювань. Отже, якщо хронічні захворювання, вони, звісно, що є різні, там, починаючи від гіпертоніків, гіпотоніків, так, і закінчуючи там шлункові захворювання, як людям себе поводити, як готуватися, як передбачити свій стан, який, ну, він очікуваний, він передбачений. Але що робити для того, щоб не доводити до критичного стану? Я зрозуміла. Я тут три хвилинки хочу якби відповісти не зразу прямо на ваше питання. Ну от, дивіться, всі ми звикли, що от лікування це тільки медикаментозне, що якщо треба готуватися от, чи до осінньо-зимового, чи до зимово-весняного періоду, завжди якби у нас кампанія, так? Тобто от в цей період ми згадали, що треба готуватися. Я от хотіла би нагадати, порадити всім. Розумієте, нема такого поняття, як от підготуватися за два тижні чи за місяць вчасно. Ну, це як до поїздки на море, так, за два тижні. Звичайно, що або як жінки худають. Так, через два тижні так. Їду на море, от так, все, тепер в мене все дуже так, строго. Так, я от просто хочу сказати, розумієте, що от, якби здоровий спосіб життя, там, ну, от, такі банальні речі, які ми чуємо кожен день, це не просто, ну, така дрібниця. Насправді з цього складається ціла система якраз підготовки до цих загострень, правильного лікування і в тому числі профілактики цих самих хронічних захворювань. Тому що, ви знаєте, так само, як, наприклад, дітей не можна загартовувати там два місяці або згадати, що пора загартовувати дитину, коли там їй три роки. Це процес, це, скажімо так, стиль,
Це спосіб життя, і це має бути постійно, а не якимись система. Кампаніями. Так, це обов'язково має бути система. Тобто, якщо закалювання, то цю дитину треба починати з народження. Як? Треба оптимальний рівень температури дотримуватись. Треба при тому, як ми дитину пеленаємо, залишити її на декілька хвилин повітряні ванни, а не закалювання для нас – це тільки от купання в холодній воді. От так само і хронічні захворювання, які ви нагадали, це артеріальна гіпертонія, захворювання шлунково-кишкового тракту. Розумієте, вони не виникли просто так, і їх не можна до них підготуватися. Ну, можна, звичайно, що, тому що якщо вже в людини хронічне захворювання, він своїм доктором знає, як готуватися, що робити, це обов'язково. Але я більше все-таки хотіла звернути увагу, що профілактика цих захворювань – це набагато більше має значення, ніж просто підготовка до якихось критичних періодів, які приготувала нам природа. Розумієте? Тому що коли, наприклад, у нас більшість людей звикло от як думати? Ну, от коли приходиш до лікаря, і от замість того, щоб, наприклад, так як радить лікар, значить, відмовитися від шкідливих звичок, почати правильно харчуватися, визначити, яке для тебе харчування правильне, який режим. Замість цього більшості населення краще, коли доктор напише перелік медикаментів, і просто приймати таблетки, розумієте? І в цьому якби заключається все лікування ми і профілактика. Ми отримуємо те, що хочемо почути, виходить. Ну, може і так, розумієте? Що таке здоров'я? Здоров'я – це взагалі ресурс, який дається людині, який вклала в нього природа, генетична пам'ять, тобто пам'ять поколінь цієї сім'ї. І от людина отримує здоров'я. І от що вона протягом свого життя, як вона буде цей ресурс використовувати, як вона буде правильно поводитися, від цього залежить, які хронічні захворювання будуть, розумієте? Тобто, якщо правильно розглядати, от що таке здоров'я, можна попередити дуже багато захворювань, розумієте, а не просто потім лікуватися медикаментозно. Ну, це, з одної сторони, набагато легше, а з другої, зараз так само говорять і дорогі ліки, і у нас дуже люблять лікуватися самостійно, потім уже коли наслідки такі, що вже справді треба лікуватися без стаціонарного, ну і просто без лікування вже не обійтися, розумієте, а наскільки легше це все попередити. Розумієте? Тобто, я от на це більше хотіла звернути увагу. І взагалі, от що таке здоров'я? Здоров'я – це якби стан фізичного, психоемоційного, ну і соціального благополуччя, розумієте? Тобто, просто від того, що в людини немає якихось хвороб, їх, тим більше хронічних, не значить, що людина здорова. Розумієте, зараз багато говорять навіть про те, що от, ну, є багато психосоматичних так званих так, захворювань. Це останнє віяння, так. Навіювання. А насправді це просто про це тільки почали говорити. Насправді так є. Якщо людина якби запрограмована, вона шукає в тебе якісь симптоми, міряє тиск зранку до вечора, не тоді, коли насправді, коли це треба, а просто неконтрольовано вживає так, ліки. І насправді нічого не робить для того, щоб не допустити це захворювання, то в кінці кінців, ви знаєте, що людина може захворіти, тому що сила нашої думки, сила нашого переконання – це дуже велике має значення. Тому здоровий спосіб життя, якщо людина вірить, правильно це все використовує, просто розібратися, що це таке, правда? Ці банальні речі, ми чуємо про це кожен день. Це не є щось надзвичайне таке. А насправді це просто елементарно. Режим харчування, правильне харчування, сон, обов'язково фізичне навантаження, обов'язково прогулянки – і елементарні речі, відмова від шкідливих звичок, ви ж розумієте, що це таке. У нас зараз всі, починаючи вже дітям, що немає 2 років,
вони вже знають, як поводити себе з гаджетами. Ви розумієте, що це значить? А це також погана звичка, яка впливає на здоров'я дітей. Дитина неправильно сидить, перш за все, так? Дитина не розвивається, вона ігнорує рухливі ігри, ігноруються прогулянки на свіжому повітрі. Розумієте, і навантаження на зір, на нервову систему. Дитина відволікається замість того, щоб з мамою поговорити і вивчити кольори, вивчити фігури, вивчити тварин, починає з малесеньких дітей. Дитина вже знає, як вести себе з телефоном, як включати ігри. Розумієте, тобто, ну, дуже багато є над чим замислитися. І от, ви розумієте, зараз в принципі, так завжди було, тому що профілактика захворювань, правильний от організація правильного здорового способу життя, це завжди було пріоритетним напрямком медицини. Особливо зараз, розумієте, коли зараз іде реформа, коли на сімейного лікаря покладається якби ну, основний напрям первинної надання допомоги медичної – це профілактика. Розумієте, це особливого набуває тепер значення. Тому що просто завжди радьтеся своїм лікарем, просто конкретно, в кожному випадку. Тому що, так як я сказала, що людина отримує здоров'я, це і генетичне здоров'я, це спадковість. Тобто, а сімейний лікар знає в цілому вашу сім'ю, знає, які хвороби в сім'ї, які хвороби можуть передаватися по спадковості, які просто може передаватися не скільки хвороби, скільки схильність до цих захворювань. І тому кожній конкретній сім'ї, конкретній людині доктор сяде разом з вами і визначить, яку їжу правильно вам приймати, який для вас при даних ваших, там, яка у вас, яке місце роботи там, і так далі, враховуючи всі сукупність всіх факторів, соціальних ваших і так далі, визначить для вашої сім'ї найбільш прийнятний спосіб життя. І дитину треба привчати до цього з самого початку, з самого народження, а не згадувати, як боротися там, да, з хворобами в осінньо-зимовий чи навпаки при виході з зими в ці періоди. Скажіть, будь ласка, такий термін, як авітаміноз, також останнім часом популярний, і ми починаємо десь у лютому місяці, і на березень це заходить, боротися з авітамінозом. Часто навіть не розуміючи, що це таке, і з чим ми боремося, і як з ним потрібно боротися. Ну, авітаміноз, звичайно, що має місце. Зараз, розумієте, щоб ну, по кожному якби, вітаміну є добова потреба для кожної людини, для кожної вікової категорії. І не завжди, і частіше всього, що з їжею, ми не отримуємо тієї потреби, і тим більше в зимовий період, коли все рівно обмежений доступ людей до такої кількості потрібної і фруктів, і овочів. Тобто не завжди, тим більше зараз, враховуючи якби наш економічний стан, не завжди всі сім'ї можуть забезпечити повноцінним досить харчуванням. Тому, звичайно, що авітаміноз має місце. Хочу знову ж таки що сказати, що обов'язково тільки з лікарем. Радьтеся, які вітаміни вам потрібні. Якого, і взагалі лікар вияснить, наприклад, чому ви думаєте, що у вас авітаміноз, правда? От, щоб до не речі, пропустити. Які ознаки так. цього авітамінозу? Ну, ви розумієте, це, в принципі, все те, що завжди кожен з нас знає. Перше – це і швидка втомлюваність після зими. Так? І... А якщо воно цілий рік така втомлюваність? Значить, треба обстежувати, визначити, що не так. Хронічна втома. У вашому режимі дня, чи ви висипаєтесь, чи ви можете розслабитись психологічно, це емоційно. До чого я говорю, що ми беремо це поняття, ви характеризуєте тоді,
коли в нас і в режимі дня все нормально, і в харчуванні все нормально, але все одно спостерігаються ось такі явища, так, в організмі? Ну, звичайно, що це і сухість шкірних покривів, і ламкість волосся, і нігтів, і та сама швидка втомлюваність, і у дітей це можуть бути ранки там в роті і так далі. Тобто, ну, це такі банальні, якби, причини банальні. Обов'язково, вони не банальні, тільки лікар може, якби, відмітити, яких вітамінів не вистачає. Хоча, якби, взяти і відокремити прийом якогось одного вітаміна, це якби недостатньо. Має бути в комплексі. Так, всі вітаміни, які зараз є в мережі, це полівітаміни, які включають в себе і мінеральні речовини, які необхідні для нас, це і цинк, і магній, і кальцій. І тому якби приймати треба обов'язково полівітаміни, але знову ж таки, я завжди наголошую, тільки радитись із своїм лікарем, тому що це залежить і від віку людини, особливо дитини і так далі. Тобто це тут міняється і форми, і звичайно, що ж дози, тому одні ті самі вітаміни не можуть приймати і люди дорослі, і більш похилого віку, і діти. Для кожного... А от в рекламі так. Все розказується, які вітаміни кому потрібні. Так, реклама... А в мене, наприклад, навіть дочка 5-річна, вона попросила їй вчора купити таблетку, яку вип'єш, і ти тоді добре висипаєшся і стаєш бодрим зранку. От щодо цих реклам, використання цих препаратів, ну це якби я трошечки з іронією говорю, але все ж таки цей момент в нас існує в суспільстві, тому що з одного боку в наших людей немає грошей на лікування і вітаміни, і на якісь препарати, але рекламі ми дуже довіряємо. І наскільки можливо довіряти отій рекламі, яка рекламує нам ті самі вітаміни, ті самі засоби для зміцнення імунітету, і наскільки вони ефективні? Перед зустрічю я якраз говорила про рекламу медичних препаратів на телебаченні. Посидиш, подивишся рекламу, просто не треба закінчувати медичний інститут. Розумієте? Просто, ну, до реклами треба відноситись адекватно. Тобто реклама пропонує нам перелік якихось препаратів. Знову ж таки, порадьтеся з лікарем. Ті самі вітаміни. Рекламуються, ну, зазвичай вітаміни... ціна, скажімо так, немаленька. Яких прав? Залежить від кошторису реклами. Звичайно, що. Можна взяти ті самі полівітаміни і звичайного нашого вітчизняного виробника, просто лікар поможе вибрати правильну дозировку, правильні вітаміни, залежно від вікової категорії. Тобто реклама, хай це буде як просто розширення світогляду, як привід спитати у лікаря і порадитись, що треба. Але самому не треба ніколи наслухавшись по телебаченню порад, іти в аптеку і купляти. Розумієте? Тому що реклама... ви ж розумієте, що тільки лікар має право призначити якийсь препарат людині. І навіть із таких, здавалось би, безобідних препаратів, які рекламуються, в деяких випадках можуть бути великі неприємності. Тому тільки свого лікаря. Ви запам'ятали той препарат, який вам сподобався? Прийдіть до свого лікаря і спитайте, от я бачила, що ви думаєте з цього приводу, чи варто мені прийняти, чи є якісь аналоги і так далі. Тобто самі ніколи не треба, треба вже вчитися відмовлятися від того, що ми самі, от подивіться по тій самій рекламі, хто радить? От кашляє дитина. Хто радить? Вчителька, сусідка, бабушка, розумієте? Ні в одній рекламі немає, що прийшла мама до лікаря і він їй порадив, який препарат. Хто у нас радить, розумієте? Я вважаю, що це до медичних препаратів, ну, якби такий, не зовсім правильний підхід. Щодо, знову ж таки, знову торкнемося і тої самої реклами, але щодо імуномодуляторів. Тому що ми собі самі вирішуємо, от я часто хворію, наскільки ми можемо часто хворіти, оце поняття часто. Коли батьки так само і дітей, от дитина часто хворіє,
тому я буду йому ці імуномодулятори купляти. У нас є там всякі ферони і всі формони і все на світі. І ми можемо взяти їх і будемо їми товкти дитину, товкти себе, але хворіти ми не будемо. От давайте почнемо з цього поняття часто і далі по розвитку. Так, ну три слова, що таке імунітет? Імунітет – дуже складна система організму, яка дається людині для того, щоб захистити організм від генетично чужеродних агентів. Тобто сюди можуть бути все, що завгодно, і віруси, і бактерії, все. Просто генетично чужеродний агент. І от організм, коли людина тільки народжується, так як і люба інша система, вона пристосована і вона вже може працювати. Звичайно, що новонароджена дитина получає більшість антитіл від мами. Ну, до 6 місяців, до року мамині антитіла допомагають захистити новонароджену дитину. Потім уже дитина готова, імунна система дитини готова до зустрічі з цими чужеродними агентами, і вона вчиться від них захищатися. Без того, що дитина захворіє, імунна система не навчиться захищати, розумієте? І тому у всіх розвинутих країнах ніхто не лікує у дітей ні кашель, ні нежить, розумієте? Тому що кожна дитина це не вважається навіть хворобою. Мусить перехворіти, інакше її імунна система не буде готова. Це як тренування для імунної системи, оці захворювання. І дитина раннього віку, ну от, хтось з року, хтось з двох, дитина в рік може хворіти 6, навіть більше разів, і це вважається нормальним. Угу. Звичайно, що тільки лікар може визначити, тому що по кількості епізодів за рік дитина може хворіти, наприклад, 6 там, разів, або навіть може 4, менше, але кожен епізод затягується надовше. Кожен епізод це завжди протікає з ускладненнями, розумієте? Тобто тут тільки лікар може судити стан імунітету, який у дитини, наскільки, чи це часто хворіюча дитина, чи це для неї нормально. Розумієте, тільки про імуномодулятори хотіла би застерегти, ніколи самостійно батьки хай навіть не думають втручатися в імунну систему. Педіатр знає, коли треба направити до спеціаліста, до імунолога, який розбереться, на якому рівні є дефект імунної системи, чи це просто зниження, звичайно, що зниження імунітету є в повсякденному житті у нас дуже часто, але воно тимчасове. Організм сам справляється, розумієте, не треба медикаментозно туди втручатися. Тільки імунолог визначає, на якому рівні є дефект, чи його треба коригувати, чи треба поспостерігати, і як цю дитину в подальшому готувати до, скажімо тоді, до наступного такого критичного природного сезону, от як ми зараз говоримо про весняний період, а потім, наприклад, осінньо-зимовий. В більшості своїй всі діти справляються абсолютно нормально. Я єдине, що хотіла три слова сказати, от що може знизити імунітет оцей тимчасово. Це і штучне вигодовування дітей, якщо ми беремо дітей до року, так? Це і відмова від щеплень, це і той самий неправильний температурний режим в приміщенні, де живе дитина, це і недостатня кількість прогулянок, розумієте? Тобто такі банальні причини, це і стрес, це і психоемоційний стан дитини, людини, оце все впливає на імунітет. Звичайно, що і є таке поняття, як зниження імунітету, розумієте? Але з цим станом, коли це не є дефект на рівні якомусь більш, тобто на вродженому, на більш такому специфічному рівні, яким займається тільки лікар-імунолог, в усіх інших і в більшості випадків людина справляється сама, якраз же ж, коли використовується і виконує, і дотримується цього лікаря, здорового способу життя і порад лікаря.
Я думаю, що ви донесли максимум інформації до людей, які вважають, що вони часто хворіють, що їм щось потрібно вживати, які починають, коли дитина тільки починає, які не дають своїм дітям закінчити оцей цикл, який формує імунітет. Так, так. І я сподіваюся, що все більше наших глядачів будуть звертатися перш за все до лікарів, обов'язково, а не до інтернету, обов'язково, і до форумів мам, де мами обговорюють те, як лікувати своїх дітей. І саме від цього залежить майбутнє здоров'я наших дітей. Ну і дорослим також більше прислухатися до порад лікарів. Звичайно, так? Що, тому що дорослі формують світогляд дитини. Якщо в мене є ще одна хвилина, дуже важливо хотіла сказати мамам. Ще знижує імунітет немотивоване призначення, а особливо, коли мами самі призначають своїм дітям антибіотики, і коли при вірусних інфекціях температуру мама починає знижувати медичними препаратами навіть 37,2, тобто менше 38. Цим ми заважаємо імунітету боротися, розумієте? Так що в руках мами здоров'я дитини, а в руках дорослих своє здоров'я. Я бажаю всім здоров'я. Дякую вам за побажання і за поради. З нами сьогодні була Тетяна Михайлівна Довбуш, заступник головного лікаря Центру первинно-медико-санітарної допомоги номер 2 з охорони материнства та дитинства. Дякую вам, зичу також вашого здоров'я, нашим глядачам залишатися розумними і здоровими. До побачення, до нових зустрічей. До побачення.